Водонапірна вежа льонокомбінату – одна з найвищих у Рівному. Поруч з українським тут встановлять прапор Євросоюзу. Його пошили і розфарбували зірками за один день. Розмір полотнища – 2×3 метри. Саме так голосують за підписання асоціації з ЄС працівники підприємства. Прапор Євросоюзу символізує не тільки для нашого підприємства, а для всієї України. Це, звичайно, кращий рівень життя, це високі європейські стандарти, ну і це краще майбутнє для наших дітей. Іноземці, які працюють на рівненському підприємстві, вважають, що в українців є шанси стати повноправними громадянами Євросоюзу. Ті зміни, які вони бачать навколо, викликають повагу. Якщо усі підприємства України розвиватимуться так само, як те, що я бачу, якщо вкладатимуться такі інвестиції, то в Україні є всі шанси стати членом ЄС швидше. Іншого шляху, ніж в Євросоюз, в України немає, переконаний італієць Антоніо Гріма, котрий півроку живе тут. Звілюпере економія. Це допомагає розвинути економіку. І поі, дичамола тута. La gente vuole essere anche libera di scegliere. І взагалі загальний розвиток, тому що люди хочуть бути вільними стосовно свого вибору. Io sono pro che l'Ucraina entra in Unione Europea. Тому я тільки за, що Україна вступить до Європейського Союзу. Через сильний вітер встановити символ Євросоюзу на найвищі щоглі одразу не вдалося. Поки він майорітиме на флагштоку поруч з українським. Однак його неодмінно піднімуть, як тільки вщухне негода. Ольга Ільчук, Ельдар Магомедов, новини Рівного.